Міліція шукає. У квартирі вбитого екс-депутата регіонала Олега Калашникова доволі неспокійно. У четвер зранку там розпочалася велика ревізія. Сьогодні працівниками слідчого управління ГУМВС України в місті Києві проводиться обшук у квартирі, де проживав убитий 15 квітня цього року депутат 5-го скликання Верховної Ради України. Слідчі дії проводяться на підставі ухвали районного суду. Що шукають? Та, власне, чи знайшли щось потрібне? Правоохоронці не кажуть. Жодних подробиць у міліції не розповідають. Обмежилися лише коротеньким повідомленням на своєму сайті. А от журналістам вдалося довідатися, що коли до квартири завітали силовики, там була вдова депутата. Принаймні, така інформація з'явилася у багатьох ЗМІ. Нагадаємо, Олега Калашникова застрелили з вогнепальної зброї 15 квітня біля його квартири.